три освітні метафори. Далі ми будемо говорити, може бути і дві, може бути і чотири, може бути і шість. Але коли ми говоримо про метафори і використовуємо цей термін в значенні того, що якщо ми використовуємо і намагаємося застосувати метафори до освіти, це означає, що не все достеменно нам зрозуміло з освітою. Метафора, і про це Олександр Семенович Філоненко прекрасно розповів в своєму курсі на Ковагуру, відразу відсилаю до цього курсу, якщо ви захочете більш ґрунтовно розібратися в тому, що таке є метафори. Але для метафори вони є поетичними, і без метафор просто не існує високої літератури. Без метафори просто не може існувати поезія. Там метафора – це те, з чого поезія починається, те, чим поезія продовжується, і те, чим поезія закінчується. Але коли ми говоримо про метафори в сенсі прояснення того, що таке освіта, то це метафори іншого порядку. Це метафори, які Хосе Ортега і Гасет називає наукові метафори. І в нашій з вами розмові потрібно вводити, власне, ці метафори для того, щоб з'явилося більш таке рельєфне поле ясності в цьому складному феномені, який ми називаємо освіта. Трішки про себе. Мене звати Віталій Хромець. Я чоловік, в сенсі в мене є дружина, в мене є двоє дітей. Я є публічним інтелектуалом, я є експертом з освіти, я є координатором ініціативної групи «Інакша освіта». Мій професійний бекграунд, я закінчив філософський факультет, я маю науковий ступінь доктора філософських наук. Я працював і робив кар'єру від викладача до ректора університету. Я зробив викладацьку кар'єру від викладача до професора, від завідуючого кафедри до ректора. Мені довелося попрацювати в комісії Верховної Ради Міністерства освіти по напрацюванням змін до освітнього законодавства. Працював або співпрацював з методичною радою і був головою підкомісії, яка розробляла освітній стандарт уже на імплементацію нового закону про вищу освіту, який був прийнятий 2014 року. Крім того, мені доводилося працювати з учнівською молоддю в системі Малої академії наук. Я так само співзасновник і голова, керівник агенції EnCraft, це освітня агенція, яка надає консалтинг в сфері освіти. Я так само є засновник і керівник громадської організації «Нестерівський центр», яка, власне, займається пошуком нових форматів освіти. І я один із співрозробників такого концептуального документу, який називається «Рамка інакшої освіти». Один із співрозробників, Вадим Харченко, також присутній сьогодні в нашій залі. Отже, освіта і переосмислення освіти – це є моє і хобі, і мій професійний інтерес. Є одна така східна притча. Коли чотири слепця підвели до слона, і один взявся за вухо, інший взявся за хвіст, інший взявся за ногу, інший взявся за хобот. І коли у них потім запитали, а хто такий слон? І один сказав, ну це щось таке схоже на листок папороті. А інший каже, да ні. Слон схоже щось на змію, той, хто тримався за хобот. Да ні, слон – це щось схоже на такий от шнурочок, та, на таку мотузочку, той, хто
тримався за хвоста. Інший каже, ні, це щось таке схоже на дерево, той, хто тримався за ногу слона. І ця притча, да, її головний висновок полягає в тому, що якщо ми дивимося на той чи інший феномен, і дивимося на нього як на, і бачимо тільки одну частину, то ми не можемо схопити суть цього феномену. І коли вам поставити запитання кожному із вас, а що ж таке освіта, ну і, власне, я би підключився до цієї імпровізованої розмови, наші з вами дефініції, вони би оберталися навколо цих чотирьох аспектів того, що ми називаємо освітою. Так? Хтось би, і, до речі, більшість з нас, під освітою визначали в першу чергу навчання. Чому? Тому що з навчанням пов'язана школа, пов'язаний університет, і в школі, в університеті, ну, ми більш-менш знаходимося, хто більш, хто менш, в свідомому віці, так, і ми вже розуміємо про садочок, ми вже рідко хто пам'ятає, а коли ми пам'ятаємо про школу і про університет, ми згадуємо про те, що ми постійно щось вчили. Постійно були якісь завдання, і постійно було нам хтось розповідав, це учитель або викладач, і ми щось розповідали учителю чи викладачу, як підготовлений урок. Навчання. Навчання – це те, з чим ми стикаємося в освіті найчастіше. Але коли ми говоримо, про, наприклад, про садочок, зараз я свідомо проєктую на нашу зрозумілу систему освіти, хоча нам здається, що по-іншому не може бути. Було колись, коли так не було, і може бути в майбутньому, що так не буде. Так? Але я все одно зараз апелюю до того, що нам більш-менш зрозуміло. Отже, з вихованням здебільшого у нас пов'язаний такий етап нас перебування в освіті, який називається садочок, або те, що пов'язано з освітнім впливом наших батьків і взагалі дорослих, які нас оточують. І здебільшого цей феномен, цей освітній вплив, він пов'язаний з вихованням. Коли ми йдемо в університет, то якраз ми хочемо отримати в університеті, хоча там домінує навчання, але ми все одно так чи інакше ставимо собі за завдання отримати професію. Тобто ми часто розглядаємо вищий навчальний заклад як те, де ми здобуваємо професію. Це, власне, підготовка. І четверте, те, що для нас не зовсім зрозуміло, але те, що є неймовірно важливо, це формування. Ковагуру в першу чергу займається цим формаційним аспектом. Це освіта для дорослих, це освіта, якою можуть займатися дорослі. І, до речі, не всі люди, які мають паспортний вік дорослої людини, ну, наприклад, 18 і більше років, є в освітньому плані дорослими. Тобто я вас вітаю, якщо у вас є запит на вухо слона, так, тобто на формацію, то ви маєте освітній вік дорослої людини. І формація – це той термін, який для нас не є звичним, але який краще є зрозумілий про той термін, який ще є менш звичним для нас, але який ви чуєте постійно. Білдунг. Білдунг. Білдунг, цей термін, він зараз транслюється з діяльністю Сергія Чумаченка,
з його проєктом «Вищі народні школи». Цей термін він є, прийшов до нас з скандинавських країн, хоча це є німецький термін, так, «Bildung». І в цей термін він несе в собі так званий високий ступінь неперекладності. Якщо ви відкриєте, якщо не помиляюся, третій том європейського словника філософії, да, словник неперекладності, який намагалися перекласти українською мовою, і там є термін «Bildung». І коли ви прочитаєте цю статтю, присвячену цьому поняттю, то справді ви побачите величезну кількість аспектів, який не дозволяє «Bildung» прямо перекласти терміном «освіта», але, власне, те, що в Німеччині є освіта, називається «Bildung». І тут специфіка німецької класичної філософії, яка, починаючи з Фіхте і Гегеля, починають працювати з терміном, який зараз є звичним в українській мові, як термін «свідомість». І цей термін, насправді, термін «свідомість», як ми його зараз розуміємо, це, ну, якщо хочете, вигадка німців, Фіхте, Гегеля і послідовників, так? І цей термін «білд», да, от в корені, це форма, зразок. І для Гегеля людина, яка називає себе людиною, це та істота, яка займається процесом глибинної і ґрунтовної індивідуалізації. Тобто, якщо попередні види схема більш зрозуміла. Якщо попередні види, нижчі види освіти, а вони характеризуються в першу чергу процесами соціалізації і освіти, і виховання, і навчання, і підготовка, це те, що дозволяє нам соціалізуватися і ефективно взаємодіяти один з одним і взаємодіяти заради певної продуктивної діяльності в суспільстві. От давайте подумаємо, да, от виховання. Через виховання передається це естетико-етична компонента. Так? Виховання, воно має передати норми і цінності, які дозволяють нам в першу чергу взаємодіяти з собі подібними. І, відповідно, різні суспільства, різні виховання, різні норми і цінності. Ну, краще б сказати, їхні інтерпретації. Це потрібно в першу чергу для того, щоб взаємодіяти з іншим. Або, краще сказати, це потрібно і нам індивідуально, але реактуалізуються цінності лише у взаємодії з іншим. Навчання, воно передбачає оволодіння різноманітними типами грамотності, наприклад, читати і писати. І коли ми можемо читати, ми працюємо і можемо працювати з знаково-символічною системою, яка називається література. Це означає, що є продукти творчої діяльності інших людей, і коли ми оволодіваємо грамотністю, ми можемо ці продукти з цими продуктами працювати. Коли ми навчилися писати, ми можемо самі створювати продукти, які потім будуть читати.
І в залежності від того, наскільки якісно ми створимо той чи інший писемний продукт, да, він стане або видатним геніальним твором, або, наприклад, рефератом, який буде зданий на кафедру і потім піде на чернетки для друку незначних документів, да, лаборантом на кафедрі. Але в першому і в другому випадку для того, щоб створювати, потрібно володіти такою системою грамотності, як вміння писати. Так само з музикою. Є така грамотність, яка вчить, це пов'язано якраз з естетичним вихованням, яке ґрунтується на естетичному вихованні, така грамотність, як, наприклад, слухати музику. Це не тривіальна річ, тому що переважна більшість людей, наприклад, не слухають високі зразки музики, ну, так звану класичну музику. Ми зараз не оцінюємо, добре чи погано. Просто класична музика, вона вважається складним продуктом для сприйняття. І для того, щоб сприймати класичний текст, класичний музичний текст, треба вигострювати свій слух. І тому Сухомлинський, наприклад, забороняв батькам, щоб вони давали слухати своїм дітям будь-що. І в часи Сухомлинського був своя проблема. Зараз у нас це гаджет для дітей. А в часи Сухомлинського, це 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, 50-ті, 60-ті, особливо післявоєнні часи, це так званий радіобрехунець, яке висіло в кожній сільській хаті і просто тріщало з ранку до ночі. І от він казав, коли діти присутні, виключайте це радіо, тому що ця інформація, вона псує смак дитини. І тому сам Сухомлинський, він на уроках музики підбирав спеціальну музику в певний час, в певному місті і з певним дозуванням привчав дітей слухати музику. А потім асоціативно пов'язано, ну, наприклад, політ Джміля Римсько-Корського. І потім вони йшли в поле, і вони слухали Джміля, і вони шукали асоціації, шукали аналогії. Таким чином він вчив слухати музику. Але коли ви вивчили нотну грамоту і вчитеся грати на музичному інструменті, то ви можете не тільки сприймати, але й творити музику. І тоді ви повноцінно долучаєтеся до знаково-символічної системи, такої знаково-символічної системи, як музика. Те саме можна сказати з математикою. Це так само певним чином. Це грамотність, яка дозволяє вам долучитися до таких знаково-символічних систем, як алгебра, фізика, хімія. Таким чином, коли ми говоримо про навчання, воно дозволяє нам так само оволодівати певними знаково-символічними системами, які важливі для нас. Але для того, щоб писати, важливо той, хто буде читати. Для композитора важливо той, хто буде його слухати. Для підготовки. Ну, тут очевидно, да? Це отримання певної спеціальності, там, не знаю, групи компетентностей, фаху, професії. Це те, наприклад, я можу мистецько володіти роботою в Photoshop. Я володів групою компетентностей. І заробляю тим, що займаюся обробкою зображень в Photoshop. Але я можу оволодіти, наприклад, отримати фах дизайнера. Що я повинен володіти більшою кількістю програм, і я маю створювати вже певний продукт там, під замовлення, якщо є клієнт, або як певний мистецький твір, да, за моїм, наприклад, запитом. Або я можу отримати професію, який передбачає високий рівень складності, ну, наприклад, архітектор, наприклад, медик, наприклад, військовий.
це певний набір уже в тому числі і двох і більше фахів, ну, фахових блоків компетенцій. Тобто це є вже більш складна сфера, яка вимагає в тому числі високорівня відповідальності. І перше, друге і третє виховання, навчання і підготовка, воно пов'язано з тим, що в першу чергу воно інтеріоризується та назовні, і воно проявляється, отримані, використаємо слово компетентності, взаємодії з іншим, і для, в першу чергу, реалізації мене в як суспільного індивіда. В суспільстві як суспільного індивіда. Якщо ми говоримо про формування, то, власне, Фіхте, а особливо Гегель, вони вказують на те, що людина стає людиною тільки тоді, коли вона користується в повній мірі своєю свободою, формується як особистість, а це можливо лише тоді, коли вона індивідуалізується і вирізняється як вільна особистість поміж інших вільних особистостей. І невільних також. Тобто, фактично, це більш звичний термін для нас – самоосвіта. Але самоосвіта пов'язана, бо ми можемо самоосвітою займатися і в сфері виховання, тобто займатися власним перевихованням. Ну, наприклад, я змушений зараз займатися власним перевихованням, коли виховую своїх малолітніх дітей. Коли я не хочу, щоб моя дитина щось робила або щось говорила, а я це роблю і це говорю, то я повинен перевиховати себе, робити і говорити так, я хочу, щоб робила і говорила моя дитина, і я займаюся процесом перевиховання. Якщо мені не вистачає якоїсь граматики для того, щоб, ну, скажімо, володіти певною знаково-символічною системою, наприклад, велика кількість людей, ну, не така вже велика кількість, але є вже люди в дорослому віці, які вже реалізовані, наприклад, вони хочуть стати художником. Та займатися професійним академічним живописом, підкреслюю. Професійним академічним живописом. Імовірно, вони не стануть вже визнаними митцями, а можливо, і стануть. Але я хочу оволодіти певною знаковою символічністю. Я хочу розуміти, краще розуміти такий текст, як картина. Да? Як твір образотворчого мистецтва. Але я хочу так само і творити цей твір. Коли ми говоримо про формацію, формаційний рівень, да, то це в першу чергу рівень, коли ми розкриваємо, ми відповідаємо на наш екзистенційний запит, і індивідуалізуємося, виходячи із своєї реалізації своєї свободи. Тобто це те, що, власне, нас робить особистостями, як я вже сказав, і відрізняє нас від інших особистостей і від інших неособистостей. Тут я вже повторюю. Сенс життя людини, по Гегелю, в індивідуалізації. Формування свідомості. Ми для того, щоб в українській мові посилити цей термін, да, свідомість, ми навіть говоримо самосвідомість. Або Андрій Мельник любить цей термін самості. Отже, ми з вами окреслили перед тим, як цей певний діапазон
ясності нам потрібен для того, щоб переходити, власне, до розмови про метафори. Отже, в цьому горизонті ясності ми зрозуміли, да, що освіта – це чотирьохкомпонентне явище, виховання, навчання, підготовка і формування. І якби у нас лекція стосувалася тільки цього питання, я би продемонстрував, як історично формується кожен із тих видів освіти, і як він включається в об'єм поняття освіта, і що кожен, фактично, коли ми говоримо про формацію, він був присутній. Але німці на ньому наголосили і поставили акцент. Тобто освіту я пропоную розуміти, якраз зважаючи на ці чотири компоненти, і не редукувати до одного або двох видів, які я продемонстрував на попередньому слайді. Отже, освітня метафора. Перше, з чого ми маємо почати, це прояснити онтологічний статус. Онтологічний статус. Коли ми вводимо поняття метафори, коли ми, точніше, визначаємо метафору освіти, це означає, що цей процес для того, щоб зрозуміти феномен освіти більш рельєфно. І проясняючи онтологічний статус метафори, так, нам потрібно з'ясувати, а яку реальність описує метафора. Яку реальність описує метафора? І статус реальності, з яким працює освіта і освітня метафора, вона визначається так само історично через чотири найбільших підходи. Через три найбільших підходи. Так? Те, що реальність, з якої працює освіта, вона існує реально, тобто реальність або буття, в даному випадку це синонім. Реальність або буття, вона існує реально, тобто онтологічний статус існування освітньої реальності, з якої ми працюємо, і відповідно, яку описує освітня метафора, вона існує реально. Давайте використаємо цей більш зрозумілий, звичний для нас термін – об'єктивно. Тобто те, що існує, незалежності від нашого суб'єктивного існування або нашого суб'єктивного сприйняття цієї реальності. Другий підхід до розуміння онтологічного статусу освітньої реальності – це конструктивістський підхід. Отже, реальність, освітня реальність, і відповідно освітня метафора – це та реальність, яка конструюється нашою свідомістю. Тобто ми, взаємодіючи з реальністю, відбувається це конструювання педагогом, да, який здійснює формування певної освітньої реальності, в яку має ввести учня. Так і, наприклад, пропонований нам білдунг. Да, от є певна група теоретиків цього більш вузького підходу, якщо ми говоримо про скандинавську школу, так, інтерпретацію цього феномену. І учень, який потрапляє, це я привожу приклад, да, здійснюється конструювання його свідомості, так, по шаблонам, запропоновано білдингом.
І третій підхід до реальності. Отже, в конструктивістському підході реальність, освітня реальність і освітня метафора – це робота нашої свідомості. Недовільна. За певними правилами. Але реальність існує як продукт синтезу, да, нашої свідомості, свідомості педагога і формування цієї реальності, і введення в цій реальності учня. І таким чином ми можемо говорити про те, що, ну, наприклад, Пестолоцце конструює власне бачення освітньої реальності, а, наприклад, Дьюї власне бачення. І вони вводять в власні конструкти тої педагогічної реальності, які вони сконструювали. Так? Тобто, таким чином ми говоримо про те, що статус, онтологічний статус існування освітньої реальності і, відповідно, освітніх метафор, вони знаходяться в площині конструювання свідомістю педагога, тобто учителя і учня. І третій – це номіналістичний статус. Та? Від реальності освітньої об'єктивно не існує. І освітня реальність, яку вводить педагог, вона складається з простих взаємодій, де ми позначаємо той чи інший процес як освітній і відрізняємо від його від інших процесів. І таким чином ми можемо сказати про те, що освіта таким чином, вона для кожної людини може конструюватися абсолютно самостійно. Кожен педагог для кожного учня може конструювати власну освітню реальність, і ця реальність не буде ґрунтуватися на певних універсальних і необхідних засадах, які знаходяться в самій реальності або знаходяться як закономірності нашої свідомості. Немає ніякої освітньої реальності, яка існує саме по собі, і немає ніяких закономірностей нашої свідомості, яка конструює цю реальність. Вона виникає досить випадково і може бути ситуативною. Наприклад, Іван Ілліч, австрійський філософ освіти сербського походження, він в своїй праці взагалі говорить про те, що будь-який навчальний план будь-якої школи – це є спроба нав'язування або диктату дорослим над дитиною, дорослим педагогом над дорослим студентом. І тому він говорить про те, що ми взагалі повинні відмовитися від такого навчального плану, як певного переліку дисциплін, закріплених за певними спеціальностями. І він говорить, описує такий от ідеал, наприклад, університетського навчання, коли людина приходить в приміщення, на якому написано університет, є великий перелік дисциплін, є викладачі, є написаний перелік компетентностей, якими він володіє. Я довільно записуюся до різних викладачів, організовую самостійно власний навчальний план, вибудовую власну індивідуальну освітню траєкторію і виходжу абсолютно унікальним фахівцем, виходячи із власної інтуїції того, що мені в першу чергу цікаво і буде корисно. І Іван Ілліч може видаватися цей підхід досить екстравагантний, але коли, наприклад, формуються навчальні плани Міністерством освіти внаслідок реформи або так, або так, або сяк, і ніхто не може зрозуміти, чому так, ну, наприклад, Нова українська школа, незліченна кількість педагогів, які залучені в цей процес, по-різному інтерпретують мету і результати, які будуть отримані внаслідок реалізації цієї мети в межах нової освітньої реформи.
Тобто такий номіналістичний підхід, він часто, ми його зустрічаємо в нашій практиці, в негативному прояві. Але, наприклад, якщо ми говоримо про Івана Ілліча, то він каже, ну дивіться, це позитивний прояв. Діти вивчають іноземну мову протягом всього навчання в школі. Буває, часто буває з першого класу, іноді буває з четвертого класу. Він бере сполучені, для прикладу, бере Сполучені Штати, іспанська мова. А протягом там, 8 років вивчають діти іспанську мову в школі. В кінцевому підсумку їхні знання, якщо ми беремо усереднені знання, є такими, які досягає людина, і тут увага, за два місяці вивчення іспанської мови, коли вона супер мотивована. Ну, наприклад, вивчиш іспанську мову, отримаєш роботу. Вивчиш іспанську мову, там, не знаю, ти працівник ООН, поїдеш працювати або зробиш, очолиш відділ в Аргентині. І коли є вмотивований, наприклад, вивчення, то фактично Ілліч показує, що за два місяці людина опановує такий самий рівень, який отримує середній учень в американській школі, який вчить іспанську мову. Він говорить, навіщо витрачати стільки часу? Навіщо витрачати стільки коштів, якщо це досягається протягом двох місяців, виходячи з потреб? Тобто, в залежності від того, який онтологічний статус освітньої реальності, відповідно, онтологічний статус метафор буде в залежності від того, яким ми визначаємо освітню реальність, як вона існує. Незалежно від нас, за законами нашої, конструюється за законами нашої свідомості, або виникає спонтанно, виходячи із певних задач, які виникають у людини в даний момент, в даний конкретний момент. Отже, освіта. В першу чергу. Сам термін освіта, до речі, в будь-якій мові, сам термін освіти є великою метафорою. Ну, наприклад, в німецькій мові згадуваний вже Білунг, да, який орієнтується в першу чергу на формування. Так? Якщо ми беремо грецький термін «пайдея», то це і часто перекладають «пайдея» як освіта, але частіше «пайдея» перекладають як виховання. Так отже, якщо ми говоримо про пайдею, та, то в першу чергу вона окреслює поле, яке в першу чергу стосується виховання. І коли ми беремо російський термін образування, від образ, набуття образу, і це дуже схоже з німецьким терміном Bildung. Але коли ми беремо, наприклад, український термін освіта, то в терміні освіта, і я тут відсилаю до етимологічного розмірковування професора Олексія Панича. Він якраз вказує на те, що український термін освіта, він несе в собі неймовірно потужний метафоричний потенціал. Освіта – це і світ, освіта – це і світло. Освіта – це світло, яке освітлює світ. В контексті теорії ілюмінації, яка дуже яскраво представлена у Аврелія Августина, що наше пізнання, воно залежить від ілюмінації нашого розуму, так? Які пов'язані в першу чергу, звичайно, з божественним світлом, тобто ми можемо пізнавати, і це красива метафора, лише в горизонті освітленості. Ми можемо бачити лише те, що в темному приміщенні, те, що освітлене. Те, що знаходиться як не освітлене або знаходиться в темряві, ми можемо лише здогадуватися, і ми тут потрапляємо в
ситуацію або метафору Платонової печери, де ми бачимо лише тіні в кращому випадку, але якщо навіть немає якогось мінімального світла, то ми перебуваємо в певній абсолютній темряві, і фактично це призводить до порожнечі нашої свідомості в контексті того, що вона не може нічого пізнати, тому що вона нічого не реципіює. Вона нічого не реципіює. І, до речі, в практиках, тибетських практиках ваджраяни є така екстремальна практика, коли людину поміщають в таку яйцеподібну печеру, де немає нічого не видно, нічого не чути, немає розрізнення запахів. На тактильне це абсолютно гладка яйцеподібна середина цієї печери, закривається гладким каменем, людина потрапляє, і вона потрапляє в ситуацію абсолютної відсутності сприйняття нашими органами чуття. І що відбувається з людиною? Вона не може, вона нічого не сприймає. Відповідно, її свідомість може спрямовуватися лише на те, що з нею відбувалося, тому що зараз з нею нічого не відбувається. І коли потім людину видобуває з цієї печери, вона говорить, що пройшла, і вона завжди помиляється. Вона говорить, що пройшли дні, тижні, місяці, а насправді це пройшов досить нетривалий час. Іноді години, іноді там один-півтори дні. Тому метафора світла, метафора те, що допомагає нам освітити те, на що ми можемо спрямувати нашу увагу в світі нашого пізнання, це неймовірно продуктивна, як базова метафора, де ми можемо розмістити наші три метафори, про які ми будемо говорити там. Тобто світ, в якому ми можемо розмістити наші різні метафори. І з моєї точки зору, термін, український термін освіта, за своїм семантичним значенням, є неймовірно перспективним. Більш перспективним, з моєї точки зору, ніж термін білок. Тобто це освіта, це світ, в якому є світло. Три базових метафори, які перша, друга і третя, і метафора четверта, п'ята, шоста, яка може бути, тобто я хочу наголосити, що цими трьома метафорами не вичерпується процес можливої метафоризації освіти. Але ці метафори, які розміщені на слайді, це ті метафори, які виникають історично і які впливають на реальність освіти протягом тривалого часу аж до нашого часу. Отже, перша метафора. Метафора міста-фортеці або метафора глечика. Метафора міста-фортеці і метафора глечика – це схожі метафори, які дозволяють нам зрозуміти, як ми розглядаємо і як ми дивимося на, інтерпретуємо освітню реальність. Отже, на слайді так зване ідеальне місто або креслення ідеального міста, яке виникло в епоху Відродження, ідеальне місто, воно повинно бути ідеальним як геометричний об'єкт, воно повинно бути ідеальним для життя, і воно повинно бути ідеально укріплене, для того, щоб відбивати напади зовнішніх сил. І метафора міста-фортеці,
освітньої метафори міста-фортеці і метафора глечика, краще сказати, наповненого глечика. Говорить про те, що освітня реальність – це в першу чергу внутрішній світ людини. І те, що людина потенційно може знати, точніше, давайте використаємо уже наші чотири аспекти ясності. Те, що людина, як людина буде потенційно вихована, навчена, підготовлена і сформована, це вже міститься як невід'ємна частина людської природи. Як невід'ємна частина людської природи. Тобто, фактично, освітня реальність знаходиться в людині, притаманна людині, як притаманна людині онтологічно. І фактично в такий спосіб, або якщо ми говоримо про метафору глечика, то глечик, він більш рельєфно можна проілюструвати метафору міста, тому що глечики ми можемо уявити, ну ми можемо і з містом уявити, що воно є різного розміру. Воно знаходиться розташоване в різних місцях. Одне біля моря – місто, інше біля річки. З глечиком ще простіше. Глечик має різні розміри, різну форму, різну якість матеріалу. В залежності від розміру буде більше або менше рідини, яке наповнюється цим глечиком. В залежності від якості стінок буде залежати від того, наскільки якісно буде зберігатися рідина, наскільки довго буде зберігатися рідина. Тобто, таким чином ми можемо говорити про те, що так, кожен з нас є окремим містом. Кожен з нас є окремим глечиком, наповнено певною рідиною. Але кожен з нас різне місто, і кожен з нас є різним глечиком з різною рідиною. І таким чином ми відрізняємося, наш освітній потенціал відрізняється один від одного. Кожен із нас має різний, відмінний освітній потенціал. І фактично педагог – це той, який цей потенціал, який вміщений, якщо ми говоримо у метафорах міста, виводить назовні через брами міста. Да? А що таке виводити назовні через брами міста? Коли ми використовуємо наш зір, коли педагог звертає увагу, подивись, послухай, порахуй, напиши, прочитай. Тобто, фактично, він якби то виводить назовні те, що вміщено всередині людини. Або видобуває рідину з цього глечика, не додаючи в цей глечик нічого. Не додаючи нічого в конструкцію міста, а тільки видобуваючи назовні той вміщений в людину потенціал. І з цією метафорою працював Платон. Коли в діалозі «Бенкет» Алкивіад говорить про те, що от, звертаючись до Сократа, що сядь, посидь біля мене, що мудрість може передасться від тебе великі Сократи, да, там, божественні Сократи, до мене. Він говорить, так мудрість не працює, що ми можемо перелити сосуди із сосуду. Мудрість – це в наш внутрішній стан. І Сократ в іншому діалозі, він демонструє цей підхід таким чином, коли він кличе хлопчика-раба, починає ставити певні запитання, і він починає, даючи відповіді, він демонструє, що хлопчик-раб, який ніколи не вчився, володіє базовим знанням з геометрії. Таким чином цей підхід, він
притаманний платонівському розумінні того, як влаштовано світ, як влаштована людина і як влаштована пайдея, тобто грецька освіта. Хоча, наприклад, в діалогі, як його перекладають українською мовою, держава, Платон використовує іще одну метафору, і ми переходимо до другої лінії метафор. Він використовує метафору статуї. І він говорить про те, що так, як художник, творячи свій художній твір чи скульптуру, він орієнтується на певний образ, на певні зразки, в грецькій мові парадигми, творячи твір мистецтва, так само і ми, творячи громадянина для ідеальної держави, маємо орієнтуватися на певні зразки. І пайдея – це, власне, та сфера, яка має підготувати у відповідності до певного зразка певного громадянина, певного типу для ідеальної держави. Для того, щоб подолати всі проблеми і протиріччя, які існують в історичних державах, і не подобалися Платону. Хоча він також тяжіє і до цих перших метафор, про які ми говорили, тому що все одно цей зразок, на який ми орієнтуємося, він існує об'єктивно, як певна ідея. Але в Платон він пропонує, використовує ці дві метафори. Але поряд з тими метафорами, можна сказати, схожі за своїми певними видовими ознаками, це метафора вощаної дощечки. І далі цю метафору буде використовуватися вже в період нового часу, раннього модерну, з якою буде працювати Джон Лок. Це метафора табула раса, чиста дошка. Але чиста дошка – це в сенсі дошка, яка покрита воском. Коли ми наносимо стилусом певні літери, і коли зворотньою частиною стилуса ми можемо витерти те, що ми написали. І таким чином, коли ми використовуємо цю метафору, тоді активна роль у формуванні людини знаходиться в руках педагога. І таким чином ця метафора, вона ближче до конструктивістського підходу, яка говорить про те, що є, наприклад, брила, і скульптор відсікає, так, формуючи, так, в кам'яну статую. Або в нього є матеріал, глина або гіпс, де він здійснює формування цієї статуї, надаючи їй певної форми. Синонім, те, чому віддавав, наприклад, Аристотель перевагу, це більш аристотелівська лінія. Це, власне, він те, що Платон розуміє як ідея, вводить поняття ідеї, Аристотель віддає перевагу терміну форма. І тут відразу хочеться сказати, що ми звикли, що форма завжди передбачає зміст. І ми кажемо, форма та зміст. Форма з Аристотелем – це якраз і є зміст. Так? Тобто це синонім терміну ідея,
які Арістотелю не подобався в зв'язку з тим, що Платон населяв світ ідей в якомусь іншому світі, поза матеріального існування, як здавалося Арістотелю. І він вводить цей термін. Тобто форма, вона існує як певний задум, і скульптор або відсікає, або формує, надаючи певного смислу, який потенційно міститься в камені або в глині. Потенційно міститься. Він розкриває потенціал, але робить це недовільно. І коли ми говоримо про, ми використовуємо метафору мощеної дощечки, то педагог як би то пише, наносить певні написи, таким чином він як би то впливає на ось цю чисту вивищену дошку, якою є людина, і надає їй певних ознак існування. І, до речі, Яна Москоменська, засновник сучасної модерної педагогіки, тобто в тій парадигмі, в якій ми з вами зараз живемо, він використовував саме метафору дощечки. Метафору якраз навощеної дощечки, да? Воскової дощечки. Але що якраз на відміну від дощечки, на якій ми, наприклад, вирізаємо? Да? Вищина дощечка передбачає те, що ми можемо обернути іншою стороною стілеса і затерти те, що ми написали. І тут важливе інтерпретація цієї другої метафори, да? Метафора палімпсесту. Коли матеріал, на якому писали, да, пергамент, він був дорогим, то що таке палімпсест? Це коли попередній текст затирався і по тексту писався інший текст. І метафора палімпсесту говорить про те, що процес виховання, він є багатошаровий процес, і процес виховання – це не процес писання начисто. Процес виховання полягає в тому, що, і це більш реалістичний погляд, наприклад, Іван Златоуст на це сфокусувала увагу Дарина Морозова в своїй праці, в монографії, присвяченій київській традиції, що якраз Іван Златоуст, він працює з метафорою палімпсесту в тому плані, що коли християнський педагог, він працює в тому числі з виправленням наслідків нехристиянського виховання, нехристиянського навчання. Певним чином затираючи попередній текст і поверху написуючи наступний текст. І він говорить, але часто буває так, що нижній текст проступає так, що закриває текст, який написаний другим шаром по цьому затертому тексту. Або коли, наприклад, не вдалося гарно попрацювати з палімпсестом і наступний напис є не таким зрозумілим, тому що він переплітається з написом попереднім. І таким чином ми можемо говорити про те, що так, саме активний вплив здійснює педагог, але не тільки педагог. Різні педагоги, різні дорослі. І якщо ми говоримо про часи життя Івана Златоустого, так, 4-5 століття, то відбувається конкуренція вплив на людину язичницької і християнського підходів до виховання, які часто кардинально відрізнялися один від одного. Метафора пов'язана якраз з метафорою палімпсесту, активний вплив педагога, але він є складним, тому що ми займаємося лише
не тільки вихованням і навчанням, підготовкою і формуванням, але і перевихованням, перенавчанням, перепідготовкою, переформацією. Тобто ми конкуруємо за педагогічний вплив. Але людина да, є певним матеріалом цього впливу дорослого на дитину. І, як правило, в античності, язичницькій і християнській, вощена дощечка, вона більше застосовувалася як метафора взаємодії педагога з дитиною, а метафора палімпсеста взаємодія педагога дорослого з дорослою людиною. І так само, як на вощеній дощечці набагато легше затерти те, що було написано, так само і з дитиною перевиховувати, особливо до 6 років, перевиховувати дитину досить легко, натомість, коли ми вже беремо, наприклад, підлітка, з якими працює, наприклад, Антон Макаренко, то це вже робота з палімпсестом. Дуже важко по вже добре написаному тексту написати новий текст. І третя метафора – те, що педагог і учень, це і перший, і другий має потенціал до горіння. Потенціал до горіння. Але педагог – це той, який горить і горить добре. І педагог – це той, який повинен не видобувати, не формувати, тобто не видобувати те, що є, або не формувати те, що має бути. А педагог – це той, який має в першу чергу передати цей полум'я своєї свідомості, того, що він знає, і підпалити полум'я свідомості дитини. І таким чином він займає позицію старшого колеги, які в першу чергу підпалює і підтримує вогонь, в першу чергу плекаючи інтерес дитини до здобуття освіти. Цю метафору дуже полюбляв і часто використовував американський педагог Меттью Ліпман. Можливо, ви чули, є цілий величезний рух, який називається «Філософія для дітей», PFSI. Це величезний світовий рух з дуже потужним таким маркетинговим бекграундом. Да. І Меттью Ліпман, він якраз дуже полюбляв метафору смолоскипа. Те, що ми повинні, він в першу чергу орієнтувався на те, що основа всього навчання – це те, що ми повинні запустити процес мислення у дитини. Процес мислення – це те, що Меттью Ліпман розумів, беручи за основу, звичайно, філософію. Так? Процес мислення, в першу чергу критичного мислення – це вміння формувати зв'язність знання. Тобто, давайте так, мислити – це означає зв'язати це знання в єдиний, ну давайте використаємо термін, дискурс. Коли я щось помислив, це означає, що я зв'язно, зрозуміло, дохідливо можу розповісти іншим. Якщо, наприклад, ми цього зробити не можемо, значить ми ще перебуваємо в процесі мислення якоїсь складної теми. Коли ми помислили щось, це означає, що у нас з'являється ясність. В першу чергу ми встановлюємо певні вузлові зв'язки, які виражаються в зв'язну історію, зв'язну оповідь.
І тоді ми можемо сказати, ось це є помислене. А чому критичне мислення? Да? Ну, начебто, часто ми чуємо, що мислення, воно і повинно бути критичне. Але все ж таки мислення – це вроджена здатність людини, якщо ми виходимо з цієї парадигми. А критичне мислення – це коли я все знання, яке я організовую, як зв'язну розмову, як зв'язний дискурс, я розумію чітко і прозоро. І тому для Меттью Лігмана дуже важливо було запалити це критичне мислення для того, щоб дитина опановувала і володівала своїм знанням, і це було знання не передане, а її власне. До речі, Сухомлинський якраз працював в межах цієї парадигми. Для нього в першу чергу було важливо запустити самостійне мислення дитини для того, щоб вона здійснювала під допомогою педагога процес власного самонавчання під наглядом педагога. Це неймовірно складна планка, але ця метафора Смолоскипа, вона якраз говорить про те, що роль учителя і учня, вона є горизонтальною, де учитель той, який володіє мисленням, і який хоче і допомагає навчити самостійному процесу мислення, заволодінням, опануванням і володінням власного знання. І таким чином ми можемо сказати, що ця метафора говорить про те, що ми повинні стимулювати самоосвіту дитини під супроводом педагога з найбільш раннього періоду дитинства. Отже, ці різні метафори, вони дозволяють нам зрозуміти, як ми інтерпретуємо реальність, як та, яка освітню реальність, як та, яка присутня кожній людині від народження, і педагог її просто-напросто актуалізує, ну, видобуває, як та, яка притаманна лише потенціально, і педагог її формує. Або та, яка присутня в ній, як індивідуальна здатність до мислення, і педагог лише стимулює, запускає цей процес мислення для самостійного опанування знання. Тобто ці метафори, вони реалізують різні ідеали, які поставали перед тою чи іншою групою педагогів. І наступний аспект, на який треба звернути, а яким чином відбувається освітній вплив? І також дві кардинально відмінних підходи. Перша метафора освітнього впливу, да, пов'язана з тим, що освіта розуміється як відбиток. Це глиняна табличка. Так. Як відбиток. Тобто фактично, якщо ми беремо метафори пов'язані з статуєю, дощечка, палімпсест, тобто ми якби то педагог здійснює в таку вплив, коли він залишає певний відбиток на у дитини. І, власне, це є результатом цього освітнього впливу. Коли педагог, наприклад, змушує дитину дивитися на щось, слухати щось, так, писати, тобто таким чином він відбувається якби то відбиток в його душі, сказав би Арістотель, який стає, власне, результатом цього освітнього впливу. І таким чином ми можемо сказати, що
педагогіка, яка ґрунтувалася, що освітній вплив повинен здійснювати через ось такий відбиток, да, вона домінувала, і це інший предмет для нашої розмови, іншим разом, да, коли ми ділимо в західньому суспільстві освіту на класичну і модерну, тобто класична система, вона здебільшого ґрунтувалася на тому, що освіта ґрунтується як на метафорі відбитку. І ця освіта, вона ґрунтувалася в першу чергу на пам'яті. Знання – це те, що ми запам'ятали. І це, знаєте, як запис на магнітну плівку, чи як на жорсткий диск. Так? Тобто знаємо ми те, що ми пам'ятаємо. І друга метафора, так? Пов'язана з метафорою розвитку. Да? Яка ґрунтується, якщо тут відображення, ми повинні за допомогою нашої пам'яті відобразити в нашій пам'яті, як організована реальність зі слів педагога. Я утрую. То коли ми говоримо про метафору розкриття, то власне тут я зображаю у вигляді квітки, яка розкрилася, і квітки, яка знаходиться в стадії бутона. Освітній вплив – це простимулювати, відкритися цій квітці. Так? І вона опирається, ця метафора, на уяву. На уяву. Перша – на відображення, друга – на уяву. Уява – це те, от, наприклад, з точки зору Хайдеггера, декартовське когіто, він перекладає як уява, яке включає в тому числі себе і мислення. І уява – це те, що розкривається завдяки не пам'яті, а в першу чергу інтересу. Ми повинні плекати інтерес, і таким чином відбувається розкриття потенціалу, закладеного потенціалу людини, через те, що вона спрямовує свою увагу на те, що її цікавить. І тут ми для нас важливо, метафори того, хто здійснює педагогічне вплив. Тобто метафора педагога. Метафора педагога. Отже, що ми бачимо? Ми можемо сказати про те, що педагога ми можемо метафорично розуміти як навігатора. Тобто людина, і тут якраз дуже доречна метафора міста. Це той, який проводить вуличками міста, який в першу чергу повинен, і цей педагог, він є певним чином провідником. Він має провести, він повинен в прямому сенсі йти поряд з дитиною. І, власне, грецький термін педагог – це той, хто водить дитину в буквальному сенсі. І позиція педагога – це в першу чергу здійснювати навігацію. Педагог – писар. Педагог, який здійснює вплив, як пише на чистому аркуші. Педагог, який розуміє про те, що дитина приходить з нульовим потенціалом, і педагогічний вплив полягає в тому числі, що цей чистий аркуш має бути заповнений конкретними написами. І такі педагоги ми зустрічаємо дуже часто. Він говорить про те, що добре, нічого не знає, але я навчу. Метафора повитухи – це так звана маєвтика. Метафора педагога, про який говорив Сократ. Так само, як повитуха повинна допомогти жінці народити, вона носить плід. Він цей плід в ній зростає. Вона
сама народжує, але повитуха – це та, яка допомагає жінці народити. Так само і педагог, він повинен в першу чергу допомагати народжувати знання, які містяться в дитині. І тут ми знову ж таки, у нас тут пряма аналогія з метафорою міста. Або з метафорою скульптури, коли ми здійснюємо певним чином формування з потенційного матеріалу, який знаходиться в руках педагога. Педагог-скульптор. Так, от пряма. Тобто у нас є матеріал, і майстерність педагога, від майстерності педагога залежить те, як людина буде сформована як особистість. І якщо поганий педагог, то буде так собі статуя. Якщо добрий педагог, то буде статуя, яка вивершить і буде шедевром. Так? Тобто фактично ми можемо говорити про те, що така педагогіка, да, як і ми можемо сказати, да, от часто батьки, коли вибирають педагога, особливо початкової школи, вони шукають не школи, а конкретного педагога, який зможе сформувати з їхніх дітей, власне, подібних хороших результатів, які вони бачили від цього педагога перед цим. Тобто вони орієнтуються на певну майстерність. Педагог – запальник. Так нас відсилає до метафори смолоскипа. Педагог, який є яскравий, харизматичний, який може запалити, який може, власне, своїм прикладом, своєю харизмою підштовхнути дітей до навчання. І такі педагоги, от, які мають високий ступень особисто здатності до зараження, да, можна сказати, до здобуття освіти. І часто буває таким чином, що коли з'являється такий педагог-запальник, то в певній школі, наприклад, і це учитель історії, історію люблять всі. Або, наприклад, хімію люблять всі. І немає дітей, які не знають, наприклад, там якогось уроку. Да? Тобто це, як правило, стиль педагога, який пов'язаний з такою, можна сказати, заразливістю, да, в хорошому сенсі, до власного предмету. І це метафора педагога страховища. Да? Я цю метафору також прочитав у Дар'ї Морозової, її монографії. Її можна було би адаптувати, але вона дуже поетично виражає про те, що це педагог, який лякає дитину, тобто здійснює педагогічний вплив шляхом залякування. Якщо в старій школі, це, наприклад, якщо не вивчив урок, лягаєш на лавку і розлі. Так? Тобто або педагог, який просто кричить, принижує, залякує, тобто викликає батьків і т.д. і т.п. Такий стиль педагога, так, він так само зустрічається. І на цьому ґрунтувалися часто масові школи в період середньовіччя і раннього модерну. Тобто такий тип педагога, який реалізується в цій метафорі педагога з страховище, да? він був притаманний, наприклад, цьому періоду. І таких педагогів ми часто зустрічаємо і в наш час. Отже, які в контексті також розуміння освітньої метафори також важливо розуміти стилі педагогічної діяльності. І тут, звичайно, я прив'язуюся відразу до стилів педагогічної діяльності, які історично існували, які зараз існують саме в західній традиції. Да? Тобто, отже, коли перший стиль, да, роботи педагога, це так званий
учительський стиль. Та, тобто учитель, який в першу чергу, і це коли освіта розуміється, коли стиль, який ми називаємо символічним. В прямому сенсі, якщо ми говоримо про символічний стиль освіти, то це здобування освіти в буквальному сенсі у ніг вчителя. Коли ми уявляємо коло учнів Христа, коло учнів Будди, коло учнів Мухаммеда, коли передається певне вчення, учення, яке передається символічно в певних нових образах, і він передається із вуст в уста. І що саме цікаво, що в прямому сенсі ми можемо говорити про те, що саме символічний стиль – це стиль такої ролі педагога, як учитель. Хоча зараз ми учителя розуміємо, розповсюджуємо на фактично всіх педагогів середньої школи. Учитель – це той, хто передає вчення. Так? Це такий стиль роботи, який працює учитель, який передає в прямому сенсі безпосередньо своє вчення своїм учням. Ну, наприклад, таке коло послідовників були у Бенедикта Нурсійського, да, який створив орден бенедиктинців, у Франциска Асійського, у Лойоли. Так? Тобто це певне коло, які передають неоформлене ще вчення через певні символи і символічні практики. Догматичний стиль. А образ педагога як, тобто стиль догматичний, образ педагога як догматик. Це передача чітко сформульованих формулювань, які вже визначені формулювання, які є істинними. І, власне, таких, от просто коли ви зараз трошечки включите уяву, ви можете згадати таких педагогів, які зустрічалися в вашому житті, коли людина просто-напросто, і догматик, як він працює, який стиль. Він приходить на урок, в нього є вказівка Міністерства освіти, у нього є базовий підручник, і він в буквальному сенсі відтворює, іде чітко по програмі, відтворює те, що на уроки, і такі учителя ніколи не затримується з викладом навчальної програми. Він по календарику все розписав, все виклав, і такі педагоги завжди встигають викласти навчальну дисципліну. Головне – передати, протранслювати те, що визначено верховним авторитетом. Ну, в нашому випадку – Міністерством освіти і науки. Педагог-схоласт або схоластичний стиль. Схоластичний стиль, та, тобто схоласт. Даний стиль – це коли є певні формоване знання, які оформлені як судження. І схоластичний стиль, він працює з учнем в межах запрограмованих рамок, відтворення процесів мислення і формування судження за типовими шаблонами. В епоху середньовіччя, коли ми говоримо про масово схоластичний, наприклад, університет, то фактично суть схоластичного навчання полягала в тому, що викладач здійснював читання і коментування тексту. Притому читання і коментування тексту по написаному тексту. Тобто не експромтом, а він повинен прочитати текст, підготувати коментарі до цього тексту і, власне, його зачитання тексту і коментарі до цього тексту повинно знаходитися в межах певних встановлених рамок. І співмислення
по певних шаблонах воно повинно не виходити до, за певні рамки. І тому, власне, коли гуманісти критикували схоластичний тип мислення, якраз за те, що воно було побудовано на будові класичного логічного силогізму. І воно ґрунтувалося на інтерпретації, на авторитетному тексті, і інтерпретації, на відміну від догматичного стилю, все ж таки інтерпретації тексту, але в межах чітко визначених канонів. Четвертий стиль, який виникає в період гуманізму, це філологічний стиль, або стиль, і це вже педагог, перекладач, інтерпретатор. Я би тут треба додати перекладач, вільний інтерпретатор. Філологія, вона певним чином протистоїть теології, і, можливо, навіть філософії, теології, філологія. Любов до слова. Філологія в буквальному сенсі – любов до слова. Так, як її розуміли догуманісти, ми маємо взяти текст, і не просто будь-який текст. Ми маємо працювати лише з текстом видатного автора. Видатними авторами в епоху Відродження, в період гуманізму, це були тексти античних мислителів грецької і латинської античності. Тобто це видатних, це велетів духу, Платона, Арістотеля, Цицерона. І читаючи їхні тексти, і тут якраз цей період викладає, перекладаючи їхні тексти, перекладаючи, інтерпретуючи їхні тексти, давайте скажемо, вільно інтерпретуючи їхні тексти, ми отримуємо певні сенси і долучаємося до високої культури, зразком якої була греко-римська античність. Філологічний стиль – це занурення в текст, робота з текстом, пошук багатошаровості цього тексту, тобто це фактично стиль педагога, стиль герменевта, пошуковця герменевта. Тобто ми можемо читати великий текст, але різним, ходячи різними стежками в інтерпретації цього тексту, відшуковані смислів цього тексту у власний спосіб. І, до речі, якраз цей стиль, який вводиться в освітній процес, він притаманний якраз гуманістичній школі. І практика гуманістичної школи, яка стала вершиною освітньої класики, було те, що ми перекладали з греки на латину, з латину на свою національну мову, а потім з тієї національної мови знову на греку. Тобто, і коли ви робили ось цей коло перекладів, ви бачили неймовірний спектр смислів одного і того ж самого тексту, який написаний різними мовами. І такий підхід в спрощеному вигляді, тобто він був реалізований в класичній гімназії Йозефа Штурма, але масштабований в школах ордену єзуїтів. Наступний стиль, який виникає і масштабується історично, це стиль, науковий стиль. І, відповідно, педагог, який володіє цим стилем, це вчений. Цей стиль, він започатковується в першу чергу в так званих дослідницьких, ну, він розпочинається з заснування нового університету в кінці 17 століття міста Гали. Але він набуває своєї, можна сказати, квінтесенції в новоствореному берлинському бути вчений. І він повинен викладати своїм студентам, в першу чергу, результати власних наукових пошуків. І в німецьких університетах виникає те, що у нас неправильно стали розуміти цей термін кафедри. І кафедра... Назви кафедр німецьких університетів не називалися однакові.
кафедра. Да? Те, що в англійській мові chair, стілець. Да? Це місце професора, навколо якого, з яким працюють його асистенти і його учні. І кафедри завжди були авторськими школами певних вчених, які працювали з своїми молодшими колегами і студентами, і фактично відбувався процес передачі актуального знання, яке просто виходило внаслідок сучасних ось просто наукових досліджень, які от відбувалися прямо в даний конкретний момент. І якраз німецькі вузи, коли вони розуміли, німецькі університети, що таку практику важко реалізувати в стінах університету, часто кафедри виносилися на безпосередні самі підприємства. Наприклад, якщо ми говоримо про Україну, величезна кількість кафедр медичного університету знаходиться безпосередньо в поліклініках, клініках, там, де безпосередньо оце відголосок цієї німецької школи, тому що медиків по-іншому підготувати неможливо. Ну, то уявіть собі, да, медика-теоретика, да, який сидить десь там, як вчить там культурологію, зараз навіть хімію чи фізику, да, на пальцях. От, як Андрій розповідав в КПІ, як там на якихось машинах вчили програмування якихось там 80-х років, та, ну нічого, не вийшло навчити, біди не буде, а якщо з медиком, так. Та, тому ця практика, вона залишилася, так, і це для підготовки медика, майбутнього медика, ця практика діє і до сих пір. Діє і до сих пір. І тому, до речі, в медичній галузі дуже важко отримуються наукові ступені до сих пір. Дуже важко отримується перехід на посади, наприклад, з асистента на доцента, з доцента на професора. Там справді потрібно здійснити якийсь вагомий внесок. Ну, але фактор корупції, звичайно, ми нікуди також не списуємо. Так? Але навіть в корумпованій системі цей факт повинен відпрацьовувати. Наступний стиль. Да, це технологічний стиль. І відповідно стиль, який реалізує педагог, це технолог. Цей стиль пов'язаний з тим, що і зараз цей стиль реалізовується в першу чергу от в наш час, і на цей стиль роботи педагога орієнтує і сучасна система освіти, і Незалежна агенція забезпечення якості вищої освіти, яка кредитує наші навчальні заклади. Тобто ми повинні розуміти, що світ мінливий. Здебільшого не можна підготувати людину до професії протягом там 2, 3, 4, 5, 6 чи 9 років, в залежності від того, ви молодший бакалавр, магістр, доктор філософії. Тобто, коли, як звучить легенда, що коли ви навчаєтеся, ринок праці вже змінився, і коли ви закінчуєте ваше навчання, то вже ті ваші компетентності, вони є неактуальними. І тому потрібно побудувати навчання таким чином, щоб людина, незалежності від того, за якою спеціальністю вона отримала диплом, вона отримала такі компетентності, яке дозволить їй зайняти певне функціональне місце і швидко донавчитися. Тому фактично зараз оцей технологічний підхід – це компетентністий підхід, є набір компетентностей. Наприклад, за період бакалаврського навчання ви оволодіваєте від 20 до 40, до 40 компетентностей. При тому є компетентності так звані софт-скілові, тобто і хард-скілові. Да? Тобто те, що стосується безпосередньо формування вас, вміння говорити, думати, взаємодіяти в команді, там і т.д. і т.п. Те, що потрібно зараз сучасному ринку праці. І конкретні базові хардові компетентності, які забезпечують фундамент для певної спеціальності. Є варіативні блоки, які дозволяють вам чітко реалізувати ваш інтерес, інтуїтивно записавши на ту чи іншу дисципліну. І коли ви виходите на ринок праці, ви не отримуєте по суті професії, ви отримуєте набір компетентностей, які ви рекомбінуєте під конкретне функціональне місце, тобто
ту посаду, яку ви обіймали. Ну, це часто навіть це не посада. Якщо ви працюєте, наприклад, людина працює на фрілансі. Або, наприклад, немає підготовки, от є, я там в приватній школі, там, заступник директора з розвитку, або просто директор з розвитку. Немає такої спеціальності. Підготовка директора з розвитку. Це набір певних компетентностей, які дозволяє людині зайняти це функціональне місце. І фактично, коли ми говоримо про цей стиль, то це педагог, який вміє, або група педагогів, які можуть дати такий набір компетентностей, сконфігурувати, щоб людина, яка потрапить, займе певну функцію, в технологічному циклі певної роботи, та, тому що, як правило, зараз роботи працюють над проєктами в певних командах, запускається певний технологічний цикл, людина вбудовується, в цьому технологічному циклі працює, технологічний цикл закінчується, і людина може на наступному циклі взагалі виконувати інші завдання, інші функції. І вона повинна перенавчитися, допрацювати певні компетентності і включитися в новий технологічний цикл. Професій стає все менше і менше, коли ми кажемо, коли говорять, професії відмирають. Ну, та звичайно, відмирають. Тому що зараз є на ринку не професії, а функціональні місця. І вони швидко змінюються відповідно до задач. Але залишається, звичайно, професія там, архітектора, медика, штукатура, вибачте. Да? Там не набір компетенцій. Там чітко треба від А до Я вміти виконати ці роботи. І тому, коли ми говоримо про робітничі професії, вони зберігаються. А коли ми говоримо про вже все ж таки сферу більш інтелектуальної роботи, там професії зникають в цьому контексті. Так? І останній стиль, і відповідно стиль, який реалізує педагог, це персональний стиль. І педагог, який реалізує цей стиль, це т'ютор. Зараз ми говоримо про формування так званих індивідуальних освітніх траєкторій. І коли ми говоримо про те, що ми вступаємо в світ абсолютної невизначеності, так і індивідуальна освітня траєкторія, вона в першу чергу з однієї сторони повинна гнучко кожну людину, навіть через виховання, навчання і підготовку, яка стосується соціальної інтеграції людини, дати настільки відмінні траєкторії, опираючись на певні, в першу чергу, задатки самої людини. Чому це важливо? Тому що коли ми опираємося на задатки певної людини, то ця людина в конкурентній боротьбі, наприклад, при підготовці, буде перемагати, тому що коли в неї є певний задаток, це означає, що в неї є інтерес з великої літери, і тоді вона є високомотивованою людиною, так? Мотивованим професіоналом. Так? І, власне, коли, наприклад, ми говоримо про індивідуальну траєкторію, наприклад, в сфері навчання, і ми говоримо про такі навики, як читати чи писати. Може, побудова індивідуальної траєкторії може навіть виявитися так, що один і т'ютор буде бачити це, що він почне це робити в 4 роки, а інший в 9. Але результати в дорослому віці у них будуть приблизно одні й ті самі. Тобто це, коли ми зараз говоримо про індивідуальну освітню траєкторію, про персональну, підкреслюю, персональну, не індивідуальну, всі траєкторії нашого навчання є індивідуальні, тому що ми індивідуальності. Один і той же самий учитель хімії, результати впливу різні, тому що ми різні. А коли ми говоримо про персональну траєкторію, вона вибудовується під конкретного учня, і це не обов'язково тет-а-тет. Це може бути так само класна урочна система, але є спеціально те, що Выготский написав, що поряд з педагогом має бути ще педолог. Або, зараз би ми сказали, методист, який займається і підказує учителю, дивлячись зі сторони, на що потрібно звернути увагу і як потрібно працювати з конкретним учнем по даному предмету. Це поки що знак запитання, але зараз запит на це народжується. Так? І коли ми говоримо про сучасну ситуацію, всі стилі
вони зараз присутні, хоч вони історично виникали, але вони зараз присутні, і ви можете, подумавши про, згадавши того чи іншого свого вчителя, плюс-мінус розташувати їх в межах цього стилю. І очевидно, що, можливо, є, можна ще якісь там підстилі знаходити, але історично ці стилі виникали починаючи з грецької античності. Таким чином, і це вже останній слайд на сьогодні, ми бачимо певну систему координат. Отже, є три метафори, і є онтологічний статус. І, так, і ми можемо вибудовувати, якщо ми аналізуємо ту чи іншу освітню практику, або навпаки розгортаємо ту чи іншу практику, ми можемо рухатися сюди, захоплювати це, реалізовувати це, орієнтуватися на цей стиль. І варіантів, в який спосіб реалізовується освітня практика, або якщо ми плануємо організувати освітню практику, варіантів є незліченна кількість. Тобто реалізовувати, коли ми вважаємо, що освітня реальність, вона ґрунтується на універсальному і необхідному, ми реалісти. Але ми реалісти, які притримуємося, наприклад, метафори скульптури. Але опираємося на метафору педагогічного впливу розкриття. Орієнтуємося, для нас є близьким, наприклад, стиль схоласта. Але ми реалізуємо педагогічний стиль в межах персональної траєкторії. Таким чином, коли ми метафоризували таку реальність, як освіта, це дозволяє нам включити нашу уяву для того, щоб краще зрозуміти, і це, власне, задум був цієї лекції, таку складну реальність для розуміння, яким є освіта. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, я радо відповім. Є реальність, і цю реальність ми інтерпретуємо в певній метафорі. І ці метафори, підбір цих метафор, вони повинні були бути, це так звані онтологічні метафори. Тобто метафори, які визначають певним чином буття освіти. Метафори є структурними, наприклад, є структурні метафори. Так? І тоді ми, наприклад, можемо говорити про там, освіту як подорож. Так? Можемо говорити освіта, яка формує наше обличчя. Освіта, яка марнує наше життя. Це ж все метафори. Так? Але це метафори структурні, вони прояснюють лише наше розуміння, метафоричне розуміння освітнього процесу. Коли я добирав ці метафори, так, то вони в першу чергу, це так звані онтологічні метафори. І дуже важливий момент, що я проєктував їх на історію розвитку освіти західної цивілізації, яка розпочинається з грецької античності, так, джерела якої є в грецькій античності. І я опирався на двох учителів, так, які заклали весь інтелектуальний дискурс західної цивілізації, це Платон і Арістотель. Для Платон використовує метафору, точніше, Платон і платоніки використовують метафору міста. Платон використовує метафору скульптури. Арістотель використовує метафору дощечки.
Іван Златоуст використовує метафору палімпсеста. Так? Ліпман використовує метафору смолоскіпа. І кожна із цих метафор, вони розкреслюють можливу інтерпретацію освіти як певного онтологічної реальності. Да, як певної реальності, ну, освіта, як вона є, як вона присутня в нашому житті. Тобто для мене було важливо виокремити саме онтологічні метафори. Це метафори, які схоплюють реальність освіти. Реальність освіти. Ну, тобто, якщо я приміряв, да, різні, от якщо ми беремо, наприклад, бачите, коли я виокремлюю, от є X-метафора. Тобто, я передбачаю, що ми можемо далі працювати, включивши нашу уяву, і пропонувати інші онтологічні метафори, які будуть пояснювати освітню реальність. Тобто це не є закрите. Тобто це метафори, які лунали історично, і які добре пояснюють, інтерпретують освітню реальність з різних точок зору. Але, будь ласка, можна пропонувати. Мені велика антилопа сьогодні. Справа в тому, що ніяк. Я зараз просто поясню. Просто те, що я якраз, коли ми до онтології доходимо, те, що я читала, можливо, я помиляюся, це ж теж моя інтерпретація ваших слів. Угу. Мені просто здалося, що ці всі три метафори якраз в онтологічному значенні, вони, ну просто онтологія закладає умовно там позицію або роль учня і вчителя, і мені здається, що всі ці три метафори об'єктивізують учня. Що умовно він або табула раса, або приходить хтось і запалює в ньому вогонь, або що там ще, наливає в цей глечик. І, ну, тобто мені здається, що, ну, якщо подивитися з іншої якраз онтології, коли вже учневі умовно, ну, про розкриття от мені подобається, про розкриття от якраз є, от включається цей момент суб'єктивації, ну, тобто того, хто вчиться, хто росте, хто розкривається. Але все одно, якщо ось так узагальнити, то мені якраз мене трішки спущає ця об'єктивізація. Напевно, мені не вдалося, да, поетизувати, можна так сказати, метафори, бо метафора вона трошечки з поезісом поєдна. Якраз метафора міста і метафора глечика, тобто якраз метафора глечика говорить про те, що в глечику рідина присутня. В місті присутнє все. А педагог – це той, який виводить назовні те, що і так вже є в учні. Іншими словами, якщо до метафори міста додати метафору розкриття, да? Тобто, значить, в місті, або і ми маємо розкрити потенціал учня, і ми можемо використати метафору навігатора. Якщо це місто, то ми проводимо по його вуличкам, тому що ми знаємо, як організовані вулички, а маленька дитина ні. І ми вперше маємо провести, або метафора повитухи. Дитина зачата батьками, виношується матір'ю, і той, хто приймає роди, тобто повитуха, вона тільки допомагає народити те, що і так є. Тобто вийти назовні. І тому в цих, і зрозуміло, що, а якщо ми іще далі, а що є найближчим стилем до персональний стиль, тобто стиль Т'ютера. Це коли в буквальному сенсі ми організовуємо освіту під здібності, схильності конкретної дитини. Це зрозуміло, що це є певна ідеалізація.
Так, але те, про що ви запитуєте, максимальна суб'єктивізація учня в декартовському сенсі, тобто максимальна автономізація учня. От є учень, і в ньому все вже є. А педагог лише допомагає те, що в нього і так є, вийти на зовнішній світ, щоб воно стало вихованням, грамотністю, професією і самосвідомістю або самістю людини. Оце, власне, максимальна автономізація. Якщо ми по всім метафорам провели, то це максимальна суб'єктивізація і автономізація учня. Тобто тут все присутнє. Можливо, я перепрошую, може я не настільки яскраво зміг презентувати цю метафору. Як користуватися цими знаннями? Дивіться, якщо, наприклад, їм можна користуватися в двох ракурсах. Перше, коли ви задумалися про власну самоосвіту. Тобто ви хочете займатися формуванням своєї самості, своєї самосвідомості. І це один варіант. І друге, коли ви хочете обрати собі педагога, який буде допомагати вам іти шляхом цієї освіти. Ну, наприклад, якщо Філоненко, от ви і інтуїтивно. Ви кажете, от Філон, мені подобається, Філоненко часто використовує цю метафору. Філоненко, Олександр Семенович, це та людина, яка видається, досить добре підходить для, як педагог для моєї самоосвіти. І таким чином ви тоді, якщо ви говорите, що, наприклад, приймаєте метафору смолоскипа, приймаєте метафору смолоскипа, що для вас педагог – це той, який запалює вашу свідомість. Да? От Філоненко запалив вашу свідомість, так? Він має підтримувати цей запал. А є педагог? Є педагог, до якого ви звернетеся другу, який навпаки буде гасити. Він каже, ні-ні-ні, думай більш приземлено. Ні-ні-ні, давай від цього поезісу Філоненка відходити, бо він далеко заведе. Давай мислити строгіше, давай мислити чіткіше. Давай... Це інший стиль, який є стиль, наприклад, схоластичний. І він більше, наприклад, уже працює з таким стилем, як палімпсест, оскільки ви дорослі. І ви тоді розумієте, якщо я хочу, наприклад, розвиватися, і для мене ця метафора, вона є ближче, і справді такий педагог, як Філоненко, запалює мене, але що слід сказати? А що робити, якщо людину запалюють, а вона не запалюється. Спалити. Так, вона не запалюється. Так? От. А буває ж такі речі, що не запалюється, а запалиться, наприклад, в 25 років. Але перед тим, умовно кажучи, метафора запальнички, вона погано діє, коли ви працюєте з вашій дитині 2 роки, і ви займаєтеся її вихованням через формування базових навиків. Вміння користуватися горщиком там, і т.д. і т.п. І там, що ж ви там запалюєте? Що будете, ходи, каже, демонструвати, ви приводите і каже, вибачте, пісяй сюди, піднімай кришку, помий руки, натисни на це. Тут ви виступаєте як учитель догмати. Тобто ці стилі міняються. Так, ці стилі міняються.
Ми повинні чітко розуміти, да, що, що дає ця інформація. Що немає єдиного стилю. І друге, і ще дуже аспект важливості, тобто з метафорами, припустимо, реалізм, так, конструктивізм і номіналізм. Я коли здійснюю свою освіту, я вважаю, що те, що я знаю, воно є універсальним і необхідним, і тоді я акцентую увагу на універсальне і необхідне. От, наприклад, ми беремо, от з цим активно працює Андрій Олегович Бумейстер. Він сам вважає себе реалістом, так? Він вважає себе платоніком. Він говорить про те, що існують певні сутності, тобто є певна реальність, яка існує поза межами нашої свідомості. Так? Тобто вона існує, ця реальність. І коли, наприклад, ви знаходитеся в позиції реалізм і ваш учитель реаліст, тоді він тоді можна сказати, да, ось цей твір, ось, наприклад, Чайковський, це те, що нас до універсального і необхідного долучає і вивершує. А, наприклад, Тімоті, ну, це те, що перше в голову прийшло, нас навпаки приходить. І тоді вам кажуть, універсальним і необхідним для людини є стати особистістю, розвинути свою самість, відповідати ідеї себе, яка існує об'єктивно. І тоді величезна кількість того, що ви можете слухати, дивитися, читати, вона буде відкинута як те, яке не стосується реальності. І має бути відкинута. І тому Андрій Олегович, наприклад, постійно говорить, думайте, що ви читаєте. Думайте, що ви слухаєте. Є величезна кількість книжок, їх читати не те, що не потрібно, а не корисно. Да? Якщо ви знаходитеся в концепції конструктивізму, да, є певні закони, конструюються, і вони будуть змінюватися в залежності від того, як змінюється культурна ситуація, мовна ситуація, розвиток суспільства. І коли ви знайдете в номіністичній позиції, а сьогодні мені захотілося почитати Гаррі Поттера, завтра Льва Толстого, а завтра Шекспіра, яка різниця? Зараз я рухаюся за своїм інтересом, ніхто не може мені сказати, як правильно. Тому що правильно так, як я вирішив. Розумієте? І це, і освітні, і результати освітнього впливу будуть відмінними. От. І, наприклад, певні стилі, вони входять, наприклад, в конкуренцію. Наприклад, метафора чистої дошки входить в певний онтологічний конфлікт з метафорою смолоскипу. Тому що це проєктується в різних стилях роботи з вами педагога. От. Тобто, в залежності від того, в сухому залишку, в залежності від того, чи ви займаєтеся самоосвітою, і ви повинні по цій матриці зрозуміти, як ви рухаєтеся. Якщо ви шукаєте педагога, ви вже інтуїтивно зрозуміли, що мені близька метафора смолоскипа, значить подібних смолоскипів будуть вам цікаві, які будуть вас стимулювати до вашого розвитку. Тобто ви будете вважати, що повинні бути люди, які будуть допомагати вам запускати або доформовувати ваш процес мислення, який ви будете здійснювати самостійно. Самостійно. Тому що в іншому стилі ваше мислення формують. Ну, тут ще дуже важливий момент, тому що те, з чого я почав. Да? Метафори нам потрібно для того, щоб ввести
певний розширити горизонт ясності. Тобто, якщо ми там розуміємо, да, от в горизонті ясності, що історично сформувалися чотири види освітньої діяльності. І ці чотири види освітньої діяльності, кожен окремий педагог і кожен, точніше, кожен засновник певної педагогічної школи, кожен окремий педагог, кожен окремий батько по відношенню до конкретної дитини реалізує в різний відмінний спосіб. Тому що сама дитина, вона, у неї є психофізіологічні особливості, які її відрізняють. Так? От ця ясність для нас зрозуміла. Метафора нам потрібна для того, щоб покращити цю ясність за допомогою включення нашої уяви. Але метафора має схопити реальність, а на другому і третьому рівні у нас повинен за метафорою, якщо це наукові метафори, по Хосертегі і Гассету, тобто ми їх відрізнили від поетичних метафор, повинна вибудовуватися система понять. Поняття 1, поняття 2, поняття 3, поняття 4 і так далі. Тобто ми повинні побудувати ієрархію понять на відміну від метафори. В поняття воно вже вимагає раціональної ясності. Наприклад, ви берете там метафора вощаної дощечки. Коли ми формуємо вже конкретні поняття, тоді ми кажемо, дитина народжується з певними задатками. Точніше, у неї є природа, ця природа, вона є пасивною, педагог повинен здійснити певний освітній вплив і розгортається педагогічна пропозиція. Наприклад, Руссо. Він каже, спочатку потрібно розвити чуттєву сферу, щоб дитина почала формувати образи. Потім ці образи дитина повинна на наступному етапі формувати складання цих образів судження. І тільки тоді, коли вона може формувати судження, вона починає формуватися так звана чуттєвість. Тобто дитина може дружити, любити, ненавидіти там, і т.д. і т.п. І на завершальному стадії формується так званий розум або мислення, яке здатне це все організовувати дитиною самостійно, без допомоги педагога. Тобто, фактично, ми беремо метафору чистої дошки, і вона вже розгортається через певні поняття в певну педагогічну практику, через яку здійснюється педагогічний вплив на дитину або групи дітей. Ну, наприклад, там педагогічна концепція Руссо, вона була покладена в основу французької педагогіки. Оце просто ілюструє. Самі по собі метафори, вони повинні дати нам покращити горизонт ясності, але без потім рух за цією метафорою, який ми розкладаємо в поняття різних рівнів, і коли ми вибудовуємо певну завершену концепцію з певними педагогічними методиками, вони самі по собі не працюють. Тобто метафори для того, щоб з'явилася більша ясність, що освітню реальність насправді інтерпретують по-різному. І коли, наприклад, ви спілкуєтеся з людиною, яка говорить про те, як вона вважає, потрібно займатися вихованням дітей, ви одразу можете сказати, о, яку вона метафору в першу чергу реалізує. Яку освітню діяльність вона культивує. Який тип педагога вона реалізує. Який стиль педагогічний вона... Тобто, ми проходимо по цій от шкалі в різний спосіб. Але підкреслюю, за метафорами мають іти чіткі концепції, педагогічні концепції, в яких є рух понять і конкретних методик. Це дуже важливо, що самі по собі метафори, вони дозволяють нам
краще зрозуміти освітню реальність, але без другого кроку не можна розробити публічну концепцію.